Отже, поїхали. Олександр Деньгуб, Кривий Ріг, Україна. Дмитро Кощух, Молдова. Одразу ж помітна різниця в антропометрії цих боксерів. Довжовезні руки має Олександр Деньгуб. Вибачте, Дмитро Кощух з Молдови. Бачимо, пірнає зараз під руку своєму візові Деньгуб. І одразу ж відповідає, що в нас? Двійка і нокдаун. Ось такий цей молдованин. Зараз на відході спрацював Кощух і одразу ж поклав на канвас рингу Деньгуба. Подивіться, ще одне влучання зліва. Просто крізь захист пробуває Кощух. Який потужний цей молдованин. Просто рухнув від його двійки. Зараз і знову зліва влучає Кощух. І що в нас? Останні гроги. Зараз Деньгуб. Таке враження, що все зупинив рефері. Так, це нокаут. Дуже важко Деньгубу. Бачимо, одразу відкрилася стара травма зліва. Подивіться. Після серії ударів і тужний лівий боковий заходить у голову. Ще одна, подивіться. Ще одна атака і ще один дуже потужний хресний крос. Пані Добанове, нокаутом у першому раунді. Перемогу здобуває. Ось це так двобій. Повністю декласував свого опонента Дмитро Кощух і стає переможцем турніру. Перший серед рівних.